І рахунок стає 3-2 на користь українця. На кілеміце переміг Збігнєв Барановський, Польща. Матці Вінер Збігнєв Барановський, Поланд. Next match Матці Сайфедін Алекма, Франце Річард Пері, USA. Секунданти Джавата Хамзатова викинули протест, але, як бачимо, делегат Звонко Оцич визнав оцінку на адресу українця правильною. І ще один переможний бал отримав Дмитрій Тімченко. Загальний рахунок зустрічі 4-2 на користь українця. На килим іде перемога Агнешка Вейзек Кордус, Польща. Next match. Тетяна Зубаревич, Білораше, Дар'я Туровчук, Україна. Перемогу отримав Дмитрій Тімченко, Україна. В напруженій боротьбі перемогу здобуває Дмитрій Тімченко. На килим запрошується Марсел Касперек, Поланд, Микола Крисов, Україн. Thank you.
Might be winner Jessica McDonald, Canada.